Щороку навесні чабани, щоб прогодувати великі отари овець, оскільки пасовищ на рівнинах не вистачає, йдуть далеко в гори. Практично ціле літо пастухи з худобою перебувають на полонинах, де живуть і виготовляють овечий сир. Гуцульська бриндзя – свято їхнього повернення на рівнину. Щороку у першу неділю вересня на Рахівщині проходить фестиваль гуцульської культури «Гуцульська бриндзя». Традиційно захід розпочався зі святкової ходи, де кожен населений пункт мав представити себе на найвищому рівні. Справжні різнобарв'я вишиванок, танці, співи, багатий інструментальний супровід не залишили відвідувачів байдужими. Святкова хода попрямувала традиційно до амфітеатру «Буркут». Як завжди, очолювали її керівники краю. Вони і розпочали урочисту частину заходу. Я щиро вітаю вас з 17-м фестивалем «Гуцульська бриндзя». Чим далі, тим воно стає популярнішим на теренах всієї України. Дуже приємно відмітити, що ми сьогодні продовжуємо традиції наших предків. Бажаю вам миру, злагоди та любові. Слава Гуцульщині, слава Україні! А це як гуцул і як ватаги скликають, хочу сказати таке. В ході дійства нагороджували і видатних представників краю. Чи не найбільше овацій та нагород зібрав учасник АТО – хірург 128-ї бригади Олександр Данилюк. Після запалення символічної ватри гуляння продовжили фольклорні колективи Рахівщини. На Буркуті кожен населений пункт представляв своє дворове господарство, та в якому вітали гостей. Були традиційні методи запрошення всіх бажаючих. Вас вітає село Біле. Нехай щось день благословений. Коли ми приїхали сюди, хай щасливим буде сьогодення. Господи, нам тут бути. Абсолютно на всіх подвір'ях бажаючі могли ознайомитися з виробами народних умільців. Ліжниками, гуцульськими покривалами, різьбленою з дерева продукцією, музичними інструментами та, найголовніше, місцевою гастрономією. У нас є все на столі. Це все домашнє, не покупне. І в основному тут бринза, бурда, сир домашній, а решта все, що допоміжне. Оця баба перекладуванка, дивіться, вона якби токан чи мамалига, хто як знає, перекладає мої шарами з бринзою. Далі все, що бачите, також. А це магришник з кукурудзяної муки, такий корж, він як милайний ніби. Але там додаємо вурду, теж сировечий, ну і зелень. І ще чимало інших страв гуцульської кухні, токан, кремзлики та голубці з бринзою, ріпляники, фанки та скомирда, яка готується з кукурудзяної муки з додаванням сметани. Привітати Яфінівкою, Богричем і представити саме головне традиції. Всі свої страви, які сьогодні ви у нас побачили, бриндзю, вурду, плавлений сир і вироби різні із молока, бо молоко – це найсвітіше. Нам також довелося скуштувати скомирди традиційної гуцульської страви, трішки кислувата. Але смачна і дуже жирна, до речі. Щодо самої винуватиці свята, бриндзі, то вона була представлена на всіх дворогосподарствах. Цікаво те, що у всіх вона різна на смак, хоча, здавалося б, молоко в овець однакове і готується продукт за одними й тими ж самими рецептами. Ні, ви знаєте, файно, кажуть, посолена. І воно було пахло таким, бужана, полинська бриндзя. По смаку має бути вкусна. Бриндзя собі готовлюється з сира. Перше, треба його покоптити. Перемолоти, ось така виходить бринця, посолена, дуже смачна. А потім після сира робити воду, дуже вона теж смачна, солодка. А як дітям можна їсти? Ну, вона має бути біленька, чистенька. Мають бути дірочки на сирі, так як у нас є. Вона робиться не солена і не кисла. Овечий сир переважно солодкий. Він солодкий. А як він уже викисає, він має таку приквасність. Туристам бриндзя сподобалася, як і саме дійство. Зараз у всьому світі всі гуцульські вироби, все, що є гуцульські пісні і так далі, дуже популярні. От, зараз співають везде
гуцульські пісні, сорочки і так далі, і так далі. Так я тому приїхав, мені дуже сподобалось. От. Дуже дякую, що у вас такий фестиваль. Мені так подобалося, знаєте що, ну та ваша атмосфера така, знаєте, приємність. Принцу купив, наївся і купив ще додому. Та собі, дітям, невістки, внукам. Ми пробували, ми по цьому ряду йдемо і пробуємо. Бринза сама лучша на Україні. Дуже велике свято. Дякуємо Гуцульщині. Надзвичайно хороший фестиваль, офігенна атмосфера, дуже смачна бринза, смачне закарпатське вино. Інтерес туриста, екскурсанта зростає до даного дійства, до даного фестивалю, тому що у 21 столітті можна побачити ті традиції, ті звичаї, ті обряди, які зберегла, звичайно, сама ця земля Гуцульщина. Цю автентику, цей колорит. Люди приїжджають із усіх куточків України, з усіх куточків Європи. Ми сьогодні мали із Європи, із Канади гостей. Тобто із усіх куточків світу люди приїжджають. Ми радуємося своїм гостям, ми їх шануємо і хочемо, щоб вони запам'ятали цей фестиваль до наступного року. А в наступному році ми плануємо обов'язково зустрітися і знову гостей привітати, адже традиції Гуцульщини нескінченні. За популяризацію вівчарства, збереження традицій, культури та духовних надбань Рахівщини представники кожного населеного пункту отримали подяки від народного депутата України Василя Петьовки. А вже під вечір відвідувачів розважали спеціально запрошені гості Алла Кудлай, квартет «Гетьман», Алла Івашина, Павло Доскоч, Василь Мельникович та гурт «Без обмежень». Хедлайнером дійства стала співачка Руслана, яку, не дивлячись на зливу, гості все ж дочекалися. А на завершення всіх порадував незабутній феєрверк. Гала-концерт, а на сам кінець видовищний феєрверк пройшли за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.